храм душі, зірниця на холодному вікні, на день і ніч розмиє наше небо. Так спалахом приходить все у сні, а місяць повагом будує храм для тебе. Альбом зі знімками тримаю у руках, де вчора і сьогодні зіткані в єдине. Так спомини життя проноситься в очах, і світлим спогадом, як дощ нахлине. Враз відпустити все, торкнутися межі, що може бути кращого для тебе? Ти збережи той світлий храм душі, а що не так, розсудить лише небо.